Прийшли гуляки мої. Нагулялися? Да, шоколадку подарили. Даша шоколадку подарили. Точить. Да. Ну, короче, шоколадка. Та чо ти? Я ж ругаюся. Это я первый раз его разбила. Даша разбила телефон. Сними вот этот чехол. Еще так разбила, интересно. Пошла трещина, я смотрю. Так, не дотрагивайся до цього, пожалуйста. У меня там оно видео робить. Я не дотрагиваюсь. Таблетки лежать, куча таблеток, давление шкалить. Ну, сзади, бачишь, немає, слава Богу. Он упал стеклом. Лучше він упав на стекло. В общем, отак пішла тріщина. Не нахиляйся, бо і так тінь падає, Даша. Он как-то вот так пошел. Да, и воно ось так пішло. Вот. Вот. Такая буква С. Собака дика. И надо... По-моему, здесь стекло не наклеено. Вот я не помню. По-моему, не наклеено стекло. Надо в Кости переспросить. Весь прикол в том, что вот это вот высыпается, крошится, видите? Крошится. Что, Даня, нагулялся? Перчатки надевать и его это, тык-тык-тык, да? Ну, попробуй. Тут будет в стекло в пальцы заходить. И что делать? Что делать? Не знаю, что делать. Я не знаю. Короче, капец. Менять стекло, ну... І так, я тобі скажу, ти молодець, берегла його. Ну, його це ж цей телефон у Даші крали. Вкрали в школі, розбили, розтоптали, такі варварські. З ним познущалися над ним. От. Ми його відремонтували. Меня... Це вже перший раз, що у Даші. Да, Даша, сама. Кстати, к телефонам очень бережно относится. Это мой самый любимый. Ну, що ж, поремонтируємо. Очень люблю свой телефон, который у меня. Новый не хочешь? Нет, ни за что. Ты просто лучше не пробовала. Нет, я этого телефона. Все равно не хочу, я хочу этот. Идите. До конца. Кто спрашивал, ой, Даша, может, хочет айфон или что? Я хочу до конца. Она любит свои вещи. Ну, да, я поняла, что ты его убьешь до конца уже. У меня давление, блин, упашет. Ну, ты сладкий, бедненький. Так що акуратно, щоб пальці не понаганяла, хорошо. Добре? Ну, Даня, що ти там? Ну, як там? Жалко, звісно. Ну, да. Іди став чайник, руки холодні, червові. Щоб ти розуміла, от, бачиш, ось ця кнопочка отут, вона. Угу. І там да, я не вижу, а отут. Угу. Тому я не повріжу. Угу. Не повинна, крайній. Може, якщо отак, смотрите, ну, так. Да, да. На весь екран пішла тріщина. Ну, прийшов до мене лапи лиса. Чи що? Конечно. Все там. Спеціально. Лежить коло мене. Давай. Я, блин, розстроєна. От, смотри, вона навіть тут чуть-чуть жовте. Я вижу. Ну, нічого, кіц. Не розстраюся. Так. Давай тільки без сліз, добре? Не надо. Нічого, починемо, все буде ок. Не переживай. Надіюсь. Ми тут уже з бабушкою Дашу успокоюємо по поводу того телефона. Да. Нічого страшного. Та отож. Так розстроїлася. Вже нічого страшного, Дашуля. Там стекло можна буде замінити. Я думаю, та й все. Ну вот это ж сыпется с телефона стекло. Ты дивись, по нас нагоняешь скло. Собі. Что, Джессика? Дима, иди чай пить. А ты будешь чай пить? Всем привет. Привет. У нас следующий день. Мамулька тут
Фиржу, ты чуешь, я говорю, не молодец. Детям вообще. Детям до чая. До чая. Пончики. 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 До чайку. У нас з вчорашнього дня похолодання. І вчора таке було то сніжок, я вам показувала в прошлому відео. Така якась мокра погода, в общем. А сьогодні мороз. А сьогодні мороз. 10 градусів. Да, мінус 10. От. Хоча кум писав мені, казав мінус 5. Може, я мінус 5, я не знаю. Вже в нього мінус 5. В Драбівці Василечка завжди мінус 10. Ну це в Драбівці. В городі завжди тепліше. Наверно, це зв'язано з тим, що їздять машини, але в городі тепліше, ніж в селі. От. Я не знаю, наверно, на мене повлияла так погода, що вчора мені було зовсім кепсько. Самопочуття, м'яко кажучи, було не очень. Бабусі йдуть. Коротше говоря, так що велике спасибо всім тим, хто за мене переживав. Мені в телеграмі скільки ви писали своїх совєтів. Не обійшлось, звісно, і без, ви розумієте, ложки дьогтя. Хтось там навіть написав мені: «О, ти прекрасна актриса, це робиш контент, завтра вийде відео». І з цим, що в тебе яке там давлення. Давлення було дійсно в мене високе. І... Було б на чому зробити, не? Да. На такому контент, ну, та ладно, тут вже приїхала, не хочу про це. Общем. А тим, хто мене всі підтримували, велике дякую. І уксус до п'яток я вчора ложила, це, по-моєму, Даринка мені там, Даріна писала. От у неї мама теж страдає давлінням. Спасибо. Спасибо огромне всім, хто мене підтримував. Дуже приємно. Блін, у мене розрядилася камера, мигає. Хотіла ще розказати, і камера розрядилася. Зараз поставлю на зарядку і вернусь до вас на завтра. Камера підзарядилася. Пончики мамуля вже приготувала. Я засипала їх пудрою. Так, да? Красиво. Прям. Хоч картину малюсь. Насипала дітям згущоночку. Помните, мамка говорила? Згущонку, дивіться. Домашня. Добре. Зараз будуть іти дітки під чайок. О, булькнув мій телефон. Кстати, по поводу телефона. У мене ще й телефон глюкнув, представляєте? Сьогодні. Та ні, ну. Даша вчора свій розбила, а мій сьогодні так заглючив. Кстати, це в мене така заставка, бачите, прикольна. Якби тільки у вас і було. Так, ні, ну ти розумієш, в мене тут всі контакти, ну це не просто там нічого. Засіб для все розмови. Все хорошо. Тут я що кажу, погано, тут що? Тут не страшно. Дивіться, яка мене прикольна, обоє. Тобто можна зажав, і от, наприклад, кашка, і там як її пригодувати. Там, ну, цвіт... Ну це в мене каша там була, наприклад, як приготувати. Ось дивися, цвіток, нажимаєш обзор. І воно все. Чи можна тримати фіалки в квартирі при кімна, прикмети і забобони? Викликає депресію та руйнує особисте життя. Чому вдома не можна тримати фіалку? Ну, ти знала таке? Ні. Ось дивись, наче мій кіт. Мені нема коли, в мене, кстати, є фіалка. І в мене одна здохла, а фіалка їй було років 5. Якщо я не шедик, мій кіт. А одну мені подарували, то я тепер оце думаю. Так я пишу про фіалку. Коротше. Так. Це ж у нас похолодало мінус 10. То вчора вечором уже, ну ми розговорювали з Ліною, вчора включили отоплення у Лимона. От, і вчора Луна в домі спала, тому що Умка, він привикший на вулиці бути. От, а сьогодні Луну випустили утром. Ну, вона сонечко пригріла, вже, понятне діло, що ну, температура спала, не такий мінус. І думали, що Луна погуляє немножко на вулиці і назад в дом її. В дом практично невозможно засунути. Його так піхає, що вона лапами упирається, і вона хоче на вулиці гуляти. Ну, на ночь, понятное дело, что ну, в доме будет спать. А днем уже не стали ее засовывать в дом, потому что она просто не поддается, не хочет.
Вот. Ну, в общем, такие у нас новости. Буду зараз звать детей, да? Идут пьют чай, пока горячие пончики. Ну, как горячие, теплые. Мама сегодня кулешек нам наварила. Пшено. Это каша из пшена. У меня на голове таке, да? Ничего, да. Таке, значит, я у мамы дурочка. Ні? Ні, да. Я прям бачу, що ти хотіла сказати. Да. Все, буду звати. А у нас сьогодні, кстати, відключили світло на один час. Відключили і потім знову дали. Ну нічого. Та ніхто, ну, нормально. Да. Такое. Це нормально. Даша делает чаюк. Собей бабушке, дома чай не хочет. Ну что, чем бы полосок? А смородина тоже прикольно, да? Кисло? Смородина. А на сгущенку берем? Там много смородины. Ну, чай я думаю.